щодо акції протесту, то наш президент Валерій Михайлович Сашкевич унікальна людина, і він зумів майже весь світ, от всі, хто були, всі країни, він зумів так до нас знайти розположення, тобто нас підтримали всі. І була акція, наприклад, та, що коли ми на параді відкриття, у нас вийшов тільки одна людина вийшла, у нас команда не з'явилася на параді відкриття. Та коли вийшов, об'явили Україна, стадіон весь вибухнув оплесками і всім. Тобто ми відчували підтримку усіх, можна сказати. Також були акції протесту, коли на параді закриття наділи, теж так само одна учасниця закривала, і на ній наділи майку з написом «Мир, пліс» по-англійськи. «Мир, пліс» і стрічки з тим самим написом. То охорона не пускала її. І не пускали просто на парад закриття. Але всі другі страни, які були біля нас, тобто вони сказали, що що поганого в слові «мир». Спорт – це мир, і ми всі тут за мир, і вони почали допомогти, і дійсно так відбулося все, і закриття, і відкриття.